Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Далі ми говоримо про підсумки президентських виборів у Молдові. Вже можна констатувати про перемогу Майї Санду. Напередодні її вже привітав сам президент України Володимир Зеленський. Яким чином вдалося проєвропейській кандидатці таки перемогти і залишитися на другий тур? Про це говоримо з нашим гостем, який до нас долучається з Молдови. Це Валерій Паша, голова громадського об'єднання «Вочдог». Пане Валерію, дякуємо, що долучаєтеся. Ми стежили напередодні за підрахунком голосів. І як в першому турі, коли настільки вирішувалися результати президентських виборів, бо вочевидь передбачався другий тур, як вирішувалась доля євроінтеграції, громадяни мали відповісти, чи вони підтримують рух до Європи чи ні. Так само і в цьому другому турі все вирішила молдовська діаспора. Бо до того часу, як не почали рахувати саме її голоси, там залишалось десь 20% непорахованих бюлетенів, перемагав проросійський кандидат, і діаспора принесла перемогу Майї Санду. Ми вже другий тиждень от звучить, так знаєте, молдовська діаспора, і мені хочеться знати, а хто ці люди? Ми розуміємо, хто зараз українці, які за кордоном, люди, які тікали від війни, а яким чином сформувалася ця молдовська діаспора? Хто ці люди? Які їхні майбутні? І чи вони планують повертатися до країни? Чи вони люди, які давно там живуть? Розкажіть, будь ласка, що таке молдовська діаспора, яка вирішує вдруге вже за цей місяць долю Молдови? Доброго дня. Ну, звісно, це не класичне розуміння слова «діаспора». Це не якісь там люди, які народились за кордоном. Це люди, які тимчасово проживають за кордоном. Більшість з них, всі вони народились в Молдові і донедавна тут жили. Тобто відділяти от то, що ми називаємо діаспорою, від виборців у самій країні не дуже коректно, тому що це люди, які підтримують дуже тісний контакт. Це люди, які приїздять додому на не декілька місяців кожного року. Приїжджають багато з них декілька разів у рік. Це люди, які майже всі вони надсилають гроші додому, які інвестують гроші у Молдові. Це є багато людей, які працювали за кордоном, повернулися, пожили декілька років тут, знов поїхали, знов приїжджають. Абсолютна більшість з цих людей пов'язують своє майбутнє з Молдовою. Тобто це не є люди, які не розуміють, що в Україні коїться. І тому ось це розділення, воно не нормально. Більш за все, молдовани, які проживають за кордоном вже традиційно багато років підряд, беруть участь у виборах. Це не є щось таке екстраординарне, що ось ніколи не приходили на дільниці, не брали участь у голосуванні і зараз з'явилося. Наприклад, 4 роки тому ми мали близько 270 тисяч людей, які проголосували за кордоном. Цього року цих людей ще більше, десь 328 тисяч людей. Їх було більше, у тому числі, тому що уряд вирішив відкрити більше дільниць. Нагадую, 4 роки тому в Молдові керував проросійський президент Додон, він мав повний контроль уряду на той час, і вони вирішили відкрити менше дільниць, тому і людей було менше 4 роки тому. Класично у другому турі президентських виборів більше людей приходить. Тому розділення оце, яке зараз російська пропаганда дуже активно намагається розкручувати, воно не є реальним. Я теж би так порекомендував не йти за оцим наративом ФСБшних пропагандистів. А як би ви називали людей, які голосували за межами країни? Це громадяни Молдови, які тимчасово знаходяться за кордоном. Пане Валерію, за результатами виборів для нас, для українців, дуже важливо мати на кордоні, знаєте, стабільність, стабільного сусіда. У нас є спільний кордон з Молдовою. Все ж таки, зараз побачивши, як проходили ці вибори, оцінивши їх результат, що ви можете сказати про передбачуваність молдовської політики на наступну оцю каденцію Майї Санду? Ну, на наступні 9-10 місяців до парламентських виборів очікувати якихось серйозних змін особисто у відношенні до України не варто, але варто розуміти, що Молдова парламентська країна. І парламентські вибори, які будуть
влітку чи на початку осени наступного року набагато важливіше, ніж президентські вибори. Тому що, повторюсь, Молдовою керує парламент, уряд призначає парламент і так далі. І досвід референдуму і оцих виборів показує, що, на жаль, вплив Росії дуже великий. Росія втручалася відкрито у ці вибори прямим підкупом сотень тисяч громадян. Да? Зараз йдуть розслідування, але варто теж розуміти, що, на жаль, система правосуддя в Молдові не дуже ефективна і, на жаль, дуже корумпована. Тобто те, що ми бачили, як затягують розслідування по явним доказам підкупу виборців, які були на місцевих виборах ще 3 роки тому, наприклад, і до сих пір немає ніяких рішень суду. Більш за все ми бачимо, як судді, прокурори затягують розглядання всіх цих діл і, по суті, працюють як такі агенти впливу Кремля. Тобто до парламентських виборів дуже важливо підвисити ефективність оцих всіх розслідувань. Якщо не будуть якихось фінальних рішень, якщо, ну, скажімо, ті, хто брали сотнями тисяч доларів чи десятками тисяч на підкуп виборців, не сядуть до тюрми, я рахую, що результати парламентських виборів можуть бути дуже поганими. По суті, що зараз Росія буде намагатися робити? Все перетворити Молдову на такий плацдарм за спиною України. І це дуже небезпечно, це не потрібно ні Молдові, ні Україні, ні західним партнерам. Тому треба набагато більше приділяти уваги і боротьбі з дезінформацією, але саме головне – перекривати оці потоки фінансів. Щоб ви розуміли, по нашим розрахункам на вплив на молдавські вибори Росія цього року потратила близько 150 мільйонів доларів. Це більше 1% від ВВП країни. Це набагато більше, ніж наш оборонний бюджет. Просто, щоб ви розуміли масштаби. Да? Це шалені гроші для Молдови. І Росія їх не шанує, і вони будуть витрачувати набагато більше. Їм трохи не вистачило, щоб виграти референдум. Вони набрали дуже багато на президентських виборах. Щоб ви розуміли, цей Стояногло набрав більше голосів, ніж Ігор Додон 4 роки тому, коли Ігор Додон був президентом, контролював все в Україні, весь адмінресурс, уряд, місцеві владу, багато медіа і так далі. З цим треба дуже серйозно працювати, і це у інтересах не хіба Молдови, а й України, щоб не дати приходу до влади у парламенті через рік російських проксі, якими будуть керувати із Кремля. Пане Валерію, а як так, що в демократичній країні, країна, яка претендує на вступ до Євросоюзу, були відсутні як зітполи на президентських виборах? І чи це означає, що їх не буде і на парламентських виборах? Це на самом ділі не важливо, тому що ми робили екзит-поли 4 роки тому. Моя організація їх організувала і заказувала. Це був єдиний екзит-пол. Був ще один фейковий екзит-пол, який ніхто не робив, але публікували. Але це мало що змінює, і це і дуже дорого. Але є і інший феномен. Ми бачимо, як більшість громадян з проросійськими позиціями відказуються брати участь у опитуванні. Да. Ми проводили непублічні опитування після першого туру, і люди відмовлювалися казати, що вони голосували за Стояном. Можливо, це пов'язано із тим, із масовою корупцією виборців. Це пов'язано, звісно, із війною, яка рядом, і взагалі з такою атмосферою. На жаль, Росія, програючи ці вибори, зуміла поляризувати наше суспільство в Молдові навіть більше, ніж це було до сих пір. І з цим теж дуже важливо працювати. Важливо мати незалежні проєвропейські російськомовні ЗМІ, які можуть протидіяти оцій масовій дезінформації серед етнічних українців, росіян, гагаузів, болгар і інших національних меншин у Молдові. Тобто нам треба робити серйозні висновки, вивчити дуже неприємні уроки після цих виборів,
і за 8-9 місяців дуже серйозно підготуватися до парламентських виборів. А у вас який момент був сумнів, що Санду переможе? От буквально скажіть так чи ні? Чи ви були впевнені, що все одно перемога буде за нею вчора? Я зважав на кращий результат у самій країні. Я рахував, що все ж за рахунок мобілізації у столиці, у центральних, у південних деяких районах, вона набере більше. Тут важливо теж зрозуміти, що партія, яка підтримує Майю Санду, вона доволі нова. І це така трохи несистемна партія, більш схожа на європейські партії, яка не має сильної присутності на місцевому рівні. І це знову доказує важливість партії. Знаю, що багато громадян і в Молдові, і в Україні недолюблюють політичні партії. Але вони все ж потрібні. Це дуже важливий інститут демократії, яка має бути присутній в кожному селі, у кожному містечку і там на місцевому рівні теж працювати, щоб протидіяти у цьому російському впливу і пропаганді і всьому. Пане Валерію, дуже вам дякуємо. Валерій Паша, голова громадського об'єднання «Watchdog», був з нами на прямому зв'язку з Молдови за підсумками президентських виборів. Дякуємо. Дякуємо. Дуже.